Добрий день, друзі! Після невеличкої перерви у нас на каналі хочемо трошки докинути вам якогось контенту. Да. У нас приїхала BMW F30, ну їх пару штучок, приїхало взагалі. Насчет цієї. Приїхала вона у нас вже розібрана, вона була страховою, розібрана в Америці. Машина взагалі з цілою безпекою максимально, на біленькому такому, навіть не біленькому, сіренькому, красивому салончику. Взагалі по машині не одна силова частина конструкції автомобіля взагалі не пострадала. Просто її було якесь маленьке таке касательний удар по морді. Капот це не з цієї машини на ній лежить. Бампера вже купили, вже половину всіх запчастей заказали, вже практично вже всі запчасті на неї є. На стапелі зараз на її треба загнати, підтягнути трошки цього окулярчика, та і все, в принципі. Ну, машина в нас вийде така не сильно довго, не буде дуже великий по ній ролик. Буде якийсь коротенький такий, щоб розбавити нашу, у нас одні Audi, в принципі. Audi і BMW були. Трішки різноманітнити наш контент, додати якесь відео, бо теж він загнав, звісно. У нас тільки одні Ауді були. На каналі стільки відосів. Зараз Ауді вийде. Дуже багато, ми ж помимо Ауді, дуже багато в нас роботи було і не сильно уділяли часу цьому Ютубу, всі такі медіасфері ці. Зараз хочемо трошки повернутися і щось якогось контенту надавити туди. Так, трошки посняли. Ми вчора вам вже повністю доснімали синю Ауді, так що вже буде скоро відосик. Я думаю, коли це відео буде виходити, воно вже буде на каналі, думаю, вам сподобається.
Доброго дня, друзі! Так, ви думали, що це буде серія про BMW, правильно? Ну, BMW вже немає, BMW вже продана. Ми просто не успіли досняти, тому що вона вже стояла, вже зібрана вся, дзвонять, треба BMW. Приїхали, розчиталися, забрали BMW, вона вже уїхала в Суми. Ну, от, к сожалению, така у нас концовка. У нас нове надходження, понаїжджало купа машин, і сама з них прикольна. Touareg 13-го года, 3 літра дизель CRC.